підрозділами Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Київській області проводяться роботи по ліквідації пожежі лісової підстилки поблизу населеного пункту Дитятки. Складність даної пожежі полягає в тому, що підрозділи практично не в змозі зайти в лісовий масив в зв'язку із наявністю спеціально встановлених вибухонебезпечних предметів, які встановили російські окупаційні війська. Проте наразі дана пожежа локалізована, загрози розповсюдження вогню на населені пункти немає. Роботи щодо подальшої ліквідації горіння продовжуються.